порівняння двох нині пилочок акумуляторних від компанії Leader. Leader Ultra і Leader Lite. Закручується ключиком, тут закручується така смарт-система, закручується такою барашкою пластиковою і натягується такою гайкою. Зразу вам вже можу сказати, що ця система натягування ланцюга значно краща і значно надійніша, ніж ця. Тут підсвітка є, тут підсвітки нема, зато тут є підкачка масла, тут масла нема. Значно потужніший редуктор у Ultra, чим у Lite. Тому вона і називається Lite, що вона облегчена, легка версія. Дивіться тут шестерня. Дрібненька, маленька, зубчики дрібненькі. Бачите, яка тут надійна шестерня? Товста, зуби великі, яка тут шестерня. Отака вона у розтині, та пилочка, така вона у розрізі. По надійності ця добра. Тут є, кажу, вона на підшипниках. Шестерня стальна, не латунь і не сплав дюраль алюмінія. Шестерня стальна. Тут також на підшипниках, чому я був радий і здивований. І шестерні також потужні, великі. Ось. 55 і 56 не дорізало до кінця. Але треба зважати на те, що це я різав раз попри раз. Коли ви будете обрізати щось там, якийсь сад, десь ще щось таке, то, звісно, буде різів більше. І це сухий, твердий ясень. Ви чуєте, як воно, о, як воно звенить. Давайте ми зараз порахуємо, що ми цею напилили. 57, 58, 58. І 59-й не допиляло. Значить, що? На пару різів більше. І там розігнаний вже акумулятор, а тут не розігнаний акумулятор. Я вам скажу одно, маючи ту або ту пилочку, у бій можна йти. Плюси цієї і плюси цієї. Ця легша, ця важча. У руці, ну, мені курок цей зручніший, отут. І ця кнопка збоку тут зручніша. Чим ця тут, ця туга трошки кнопка. Система натяга на ланцюга краще в цієї, редуктор краще в цієї. Потужніший, вірніше. Тут також я не сказав, що він поганий, але він слабший. Звісно, лайт-версія. Ультра і Лайт. Обидва варіанти вартують уваги. Ще раз повторюсь, Ультра мені сподобалася більше. Чому? Система натягу ланцюга, потужніший двигун і потужніший редуктор, система змащування, така, прайм такий стоїть, праймер, ну і довша шина. Оце її переваги. Переваги цієї, то що вона легша, надовше вистачає батареї, зручніша кнопочка, оця бокова кнопка зручніша і зручніший курок.